Вітаю вас, друзі. Сьогоднішній ранок дуже чудовий. Закінчується дощик. Починаються у нас добрі дні, погода. Я їду на рибалку. Дякую, що ви зі мною. Зустрінемося на озері. З Богом, поїхали. Бай. Озері вже закинув дві удочки. От. Бачите, як тут у мене і попливок, і дзвоночок висить на ньому. Це мене так Вася навчив. О. Як попливочок піде доверху, так дзвоночок зазвенить. І легко його зняти. А там удочка стоїть вон на дзвоночку. Вона закинута. Там уже рибаки теж є. І ще темненько, будемо чекати. Ну, дощу немає, але після дощу мокро дуже, дуже мокро. Вітру теж немає, так прохолодно, десь градусів 10 по Цельсію, не холодно. Будемо чекати. Така рибалочка в мене. Пішон. Первая рыбка. Фишон. Good rib, good fish. Ну от перша рибка, невеличка. Ну я її опускати не буду. Буде вона мені в зачет. Thank you.
I told you. Your line? Huh? Your line? Yes. I told you. That's my... This is my... Sorry. Я вже хотів йти додому. Ой, зараз спачкається. Непогана рибка, да? Трошки грязна. Ну нічого. Я її помию зараз. Ну що, дорогі друзі, оце я гарну рибку зловив. От. І там ще одна плаває на кукані. Але в мене така неудача сьогодні була. Я на кукан туди рибу по першу
поклав. А коли другу зловив, достаю, а кукан пустий, відкритий, оставив, і риба ушла. Ну, що ж, буває і таке. Але це гарна рибка. Дякую. Слава Богу. Хоч... Ну, от він за мною слідує. Проти сонця не видно його. Ну що, дорогі мої, вже повний берег рибаків, рибалок вже. Вже рибалки поприїжджали і тут, і там вудки, і там стоять. Всюди, всюди є мисливці за рибою. А риба не... Ігнорує, не ловиться, не хоче йти. Да. Ну, тут зловили кілька штук, три штучки тут зловили. Ну так, сидимо. Що там за пікало у мене? Там пікає ловочки.
Диво, га? Каже, майнета і... Бачите, як отут гачочок все сам оцю зачепився. Я підсікнув її, так що, ох ти, вона така крепка, її не можна вдержати. Ох, бачиш, ще трошечки і пиє її, вона там пригала дуже. Бачиш, не можна. Має бути вже в мене 4, але ж одна втекла. Ну, такий уловчик в мене сьогодні 3. Але одна втекла від мене. Я не знаю, як вона відкрила отакий замок відкритий був. Перша сама. І вона в мене. Я другу зловив, хотів повісити. Дивлюся, кукан порожній, нема нічого. Отаке буває. Ну. Гарненькі рибки, то добре. Дякую. Слава Богу за все. Дякую, що були зі мною. До слідуючих зустрічей на озері, де ловиться отака форелька. Бай-бай, пока-пока. Thank you.